продовжуємо роботу над нашою сценкою, і зараз ми зробимо з цим рослинка. Давайте я переміщу на поличку 3D курсор, Shift A, Mesh, Cube. Зменшуємо його, S, Z, зменшуємо висоту, G, Z. Переходимо в Edit Mode, видаляємо цей Face, X Faces. Обираю цю петлю, S. Виходимо, Ctrl-A Scale і накидаємо модифікатор Solidify. Далі накидаємо Subdiv, Ctrl-2 і Bevel. Щоб Bevel запрацював, він має стояти першим в списку модифікаторів. Є, переходимо в Edit Mode. Додам ще одну петлю. Правий клік Shade Smooth. Тепер давайте я збільшу трішки товщину. Кількість сегментів до 2. Так, і з розміром. Погратись. Ось так. Так, все окей. Тепер давайте я скопіюю. Shift-D. Z. P. Selection. Обираю, звідси видаляю всі модифікатори, GZ, правий клік, Set Origin, Origin to Geometry, F, правий клік, Subdivide, Subdivide, GZ, і тут трішки, давайте ще раз Subdivide. У нас це типу земля, і ми за допомогою пропорційного редагування по рандомам. Давайте перемкнемося на рандом. Так. Є, правий клік. Shade Smooth можна сильніше. Окей, виходимо. Тепер давайте повернемо для варіативності. Збільшу, GZ. Дайте ось цю петлю можна. Так, і це збільшити. Є. Тепер давайте я це все скопіюю. Shift-D. GZ. S, GY, GZ. Прийдемо на вид з камери подивитися. Там все окей. І тепер робимо самі рослинки. Я додам криву в нашу сцену. Давайте Nurbs Curve. Так, де вона в нас додалася? Повертаємо її. Так, вид зверху. Підставляємо. І зменшу. І додамо одразу їй товщини. Переходимо на налаштування кривої, пункт Depth. Є. І тепер просто переміщуємо самі точки за допомогою екструда. Робимо необхідну нам форму. Давайте ось тут сабдівайднемо. Тут ще раз можна сабдівайднути. Так. Щоб редагувати товщину самої кривої, у нас є хуткий Alt-S. От. Натягнемо і можемо збільшувати, тут збільшимо, в кінці самому можемо зменшувати. Так, давайте перейдемо на вид з камери. Правий клік Subdivide. І робимо просто такі хвилясті. Так. Alt-S, щоб кінчик був. Так, дивимося, що в нас виходить. Окей.
Нужно еще раз обдевать на то. Тут еще раз правый клик с обдевает. Так, дивим як це все в просторі. Готово. Тепер я це все скопіюю. І так само за рандомом. G-Y висунемо. Так. X. Так, це видалом. Тут зменшимо товщину. Ще раз екструднем. Так, давайте тут экструдным. Там вот режим изоляции, чтобы нам ничего не заважало. Это повернулся. Ще раз це все скопіюємо, зробимо ще одну меншу. Так, давайте ці видалю сегменти. Вийду з режиму ізоляції, і ця гілочка в нас має, типу, лежати на самій полисці. Давайте тут сабдівайдемо. Екструд. Alt-S. Так. Це опустим, підсунем. Це тут сам дивайним. Сам дивайт. Так, дивимося, як це все в нас виглядає. Тут можна Alt-S. Alt-S. Правий клік subdivide. От все майже. Готово. І тут ще раз. Alt-S. Все. З цим ми завершили. Тепер скопіюємо звідси. Shift-D. Є. І тут також зробимо три гілочки. Тут давайте Alt-S. Так. Точка на нападі. Це висунемо. Так. Тут сам дивайдно, тут сам дивайдно. Чому була така рандомність? Так, перейдемо на вид з камери. Окей. Okay.
Копіюємо це ще раз. Shift Z. Так само за рандомом. Так, ну і десь саменти видалим. X dissolve. Це можна тоді трішки довшим зробити. Так. Тут Alt S. Тут сам дивайдером. Вид з камери. Так, і ще одну. О, давайте її скопіюємо. Звідси Shift-D. Так, G-Z. Я тут зменшу товщину. Alt-S. Alt-S. Ці сегменти повидаляю, X dissolve, і зробимо, щоб воно типу лежало на столі. Так, Alt S. Тут додати ще один сегмент. Переходимо на вид з камери. Так, в принципі, окей, тут посунемо. Тепер переходимо до самих листочків, і ми їх будемо робити за допомогою Particle System. Так, якщо я оберу нашу криву, тут немає вкладки з системою частинок. Це через те, що на криву ми їх не можемо накласти, тому нам потрібно зараз конвертувати криву в меш. От, я обираю нашу криву Object Convert to Mesh. Тепер ми переходимо в Edit Mode, і це вже в нас не крива, а геометрія. І ми це зараз повторюємо зі всіма нашими об'єктами. Так, давайте. А ну, якщо я оберу одразу декілька, воно конвертує. Так. І то обираємо це все. Object конверту меш. Все. Це у нас геометрія. І в нас з'явилась тут вкладочка Particle System. І за моделем листочок один. І далі вже його продублюємо. Переміщую сюди 3D курсор. Shift A. Mesh Cube. Зменшуємо його. Так, переходимо в Edit Mode. Ну, давайте S. Z. Витягнемо. Ctrl-A Scale і додамо декілька лупкатів. Є. Alt-Z макаю X-Ray. Тут зменшую. Так. Це накинемо. Це все сабдів. Зменшимо саму товщину. Так. Це Alt-Z. Тут зменшимо. Тут зробимо Inset. Так, одиничка. Цю петлю. Так, вимкну пропорційне редагування. GG. Правий клік Shade Smooth. От, в принципі, окей по формі. Є. Це застосує Scale, Ctrl-A Scale. І тепер давайте оберемо якусь рандомну нашу ліану. Типу. Переходимо в Particle System, натискаємо тут плюсик. Перемикаємося з Emitter на Hair. Вмикаємо Advanced налаштування. Так, рендер вкладочка, і тут у нас є пункт Render S, тобто рендерити як. І ми
вибираємо тут об'єкт. Тобто замість волосся в нас буде ось цей предмет, який ми задамо. Я його ось тут піпеткою обираю. Так. І в нас зараз ось такий виходить результат, але ми це все налаштуємо. Далі, потрібно зменшити кількість, да, тому що 1000 нам багато, давайте десь, ну, 300. Так, і ще один нюанс. Для того, щоб листочки ось так правильно починались саме з цього місця, це все залежить від того, де знаходиться origin об'єкта. Він у нас зараз по центру, а він потрібно, щоб стояв внизу. Тому давайте перемістимо його вниз. Я переходжу в Edit Mode, обираю ось цей Face, Shift-S, Cursor to Selected. Виходжу, правий клік, Set Origin, Origin to 3D Cursor. От, дивимося, як у нас змінився результат. От, тепер вже краще. Тепер давайте доналаштуємо. Нам потрібно Scale зарандомити. Так. Давайте, дійте, 0,7. Так, і вмикаємо Rotation. Так, це викручуємо. І ось це. Можна збільшити кількість. Я переходжу на веб-камеру, дивимося, як це виглядає. Окей. Тепер нам потрібно скопіювати цю Particle System. Як ми це робимо? Обираємо всі елементи, на які ми хочемо це все скопіювати. Так, так. В останню чергу той елемент, на якому вже є Particle System. Ось тут натискаємо Copy Active to Selected Object. От, все. Так, куди воно її накинуло? Ми випадково її на Plane. От, тепер все добре. Це ми посунемо, що воно нам не заважало, так, не було на виді з камери. Ну і тут можна ще погратись. Давайте зменшимо поки. Так, де тут у нас скейл? Зменшу. От, все, рослинки наші готові, я збережусь. Давайте зробимо каструльку, я переміщую сюди 3D курсор, Shift-A, Mesh, циліндр. Так, Asset, GZ. Переходжу в Edit Mode, видаляю ось цей Face, X Faces, Ctrl-R. Накидую Subdiv, Ctrl-2. Ось цей нижній фейс робимо Inset. Ще раз можна Inset. Правий клік, Shade Smooth. Накинемо Solidify. Так. Перейду в Edit Mode. Оберу ось цю петлю. Так. Щоб не робити заново для кришечки. P. Selection. Так. Видалю звідси поки модифікатор. Правий клік, Set Origin, Origin to Geometry. Extrude. S. GZ. Extrude S. GZ. Піднімо, тут додам ще один обкат. Піднімо. Так, вам пропорційне редагування. Так, ні, не вийде. Ну, давайте замержимо все. Merge. Add Center. Є правий клік Shade Smooth. Shift-S. Cursor to Selected. Shift-A. Mesh. UV Sphere. Так. GZ, SZ трішки з плюсним. Так, можна Solidify також накинути. GZ.
Я додаю торус для ручки. Так, вот сбоку. Alt-S. Збільшу радіус, правий клік, Shade Smooth. Там, напевно, трошки завелико. Є. Натиску копію, Shift D. По ігруку. Правий клік, Mirror. Так. Є. Виходимо з режиму ізоляції. Зверху повернемо. Є, тільки тут кришечка трішки вилазить. От. Так, давайте його все прив'яжемо один до одного. Є, Ctrl-P, Object, Keep Transform. Це трішки посуну. От, кастрюлька є. Так, тепер давайте ще ось тут баночка зробимо, переміщу. 3D курсор, Shift A Mesh Cube, зменшуємо його, AZ, GZ, Ctrl A Scale, Extrude S, накидаємо Bevel, два сегмента, правий клік Shade Smooth, давайте ще Subdiv, Shift S, курсор to selected, Shift A, циліндр, зменшуємо його, SZ, Inset, X, так, давайте ще зменшимо, Extrude, Extrude S, Extrude є. Точка на нумпаді. Беру з цих 5 фейсів, Extrude, S. Тут немає сенсу якось вимоделювати сильно цю баночку. Грати з деталями, коли його і так не буде видно. Bevel легенький. Shade Auto Smooth. Два сегмента. Є, давайте перейдемо на вид з камери. Бачите, що пропорція. Окей. Я зменшу. Ось так. Це піднімо. Вид зверху поверну. Чи воно рандомно виглядало? Так, Shift D, R, S. Перейдемо на вид з камери. Окей, майже. От. Є, і тепер робимо тостер. Переміщую на стіл 3D курсор, Shift A, Mesh, Cube. Так, S, Y, G, Z. Так, посунемо його, збільшимо. Ctrl-A, Scale, так, по розміру. Плюс-мінус підходить. Тепер додаємо лупкати. Тут десь 4. Так, тут 3. Піднімо ось цей центральний. А. З рандом треба перемкнутися. Так. Є, вимикаємо пропорційне. Ось ці два ще можемо опустити. Додаємо ще тут лупкати.
Так. Убираем ось ці фейси зажатим шифтом і екструдом. Майже готово. Зараз накидаємо модифікатора. Ctrl 2. Bevel. Bevel ставимо першим. Правий клік Shade Smooth. Знайти два сегменти. Додам ще ось тут всередині обката. Тут екструд. Так. Shift-D. По Y-ку. P Selection. Давайте звідси скину зараз. Subdiv, set origin, origin to geometry. Extrude. Так. Вимкну. Так, чи Y. Insert і Extrude. Можна збільшити. Ще збільшу. От є. Ctrl-A scale, кидем bevel. Два сегмента. Тепер Shade Smooth. Z. Переходимо на вид з камери. От. Окей, тільки можна ще зменшити. І більше його втупити туди. Є. Тепер робимо тост. Додаю plane. Зменшую його. Так, GZ. Передовжуємо ізоляцію. Від зверху. Раз, два, три. Так. Ці точки ми піднімемо. Додамо ще одну loop cut. Ctrl-R, правий клік. Так, S. Тут S просто робимо форму хлібчика. Більш схожимо. Так, це можна підняти. S. Обираю все, екструд, контур 2 сабдів. Так, дивимося по формі. Ось ці. Так, плюс-мінус схоже. Режим роботи з фейсами, виділяю все. Інсет. Екструд. Додаємо обкатів. Тут всередині можна додати. Так, чого вона не хоче? О. Правий клік, Shade Smooth. Можна товщини ще додати. Є. Виходимо. З режиму ізоляції. Так, давайте. Так, в мене не працює хоткей, він якісь програми, видно, зв'язаний, але щоб скинути rotation, Alt-R. От, в мене зараз не вийде це зробити. Так, ставимо. І я зараз одразу на нього приблизно накину два матеріали. Для чого я це зараз роблю? Якщо я його зараз продублюю 4 рази, і потім... Коли перейдемо до текстур, мені потрібно буде його 4 рази текстурувати. Зараз я на один накину два матеріали і потім просто його продублюємо. Так, тут білий матеріал. Зробимо його трішки сірішим і обираємо фейси, які мають бути іншим кольором. Так, давайте ось це все. Новий матеріал. New. Assign. Ok.
Так, тут ще блубкан додати. Ну, не хочу тут от. Або давайте ще раз тут інсерт зробимо. О, тепер все правильно. От, є. Я знову перемикаюсь на Solid, і тепер я вже можу копіювати гарненько. Так, повернемо якось рандомно. Shift-D, GZ. Повертаємо. Дивимося на вид з камери. Окей. Можна це і збільшити. От, є. Ще раз копіюємо його. Так. Жизет. Shift-D по X-у. Повертаємо в іншу сторону. Так. Дивимося на вид з камери. Все, це в нас готове. Так, залишилося зовсім трошки. Давайте зробимо простенький карніз. Shift-A, Mesh, циліндр. Додаємо циліндр. Зажатим Ctrl повертаю. S, Y. Так, дивимося, що по товщині. Ну, можна ще зменшити. S, Y. Переходимо в Edit Mode, Shift-D, R, S, X. Так. Shift-D, Y. Так, подивимося. Так, виділю ось ці фейси. Вийдемо з режиму ізоляції. І тепер тут додамо UV сферу Shift-S, курсор to selected, Shift-A. UV-сфера зменшуємо її. Shift-D, Y. Правий клік. Shift Auto Smooth. Так, це є. Переміщуємо сюди 3D-курсор. Додаємо циліндр. Так. S, Z. GZ. Перейду в Edit Mode, видалю ось цей так, X Faces. І також в Edit Mode додам Torus. Так, GZ. Правий клік. Так, давайте. Самді можна накинути. Тут зроблю інсет. Інсет. Так. Це є. І починаємо робити плитку. Так, давайте ще тут доробимо. Shift D. Правий клік. І заскейлим. Зменшу. G, Y.
Вот, и заходим в array. Збільшуємо по x. Перейдемо на вид з камери. Окей, можна трішки більше втопити. Так, це є. Доробляємо плиту. Так, переміщуємо на курсор, Shift A, менш кюб. Перейду на вид зверху. Так, сховаю це все лишнє. Щоб нам не заважало дивитися зверху. Тепер робимо самі комфорки. Прийду в режим ізоляції, ось ці фейси видалю, X-Faces. В режимі роботи з гранями виділю верхній і нижній, Extrude S. Правий клік, Bridge and Jobs. Накидаю subdiv, накидаю Bevel. Bevel ставлю першим. Так, правий клік, Shade Smooth, дайте до двох сегментів. Так, я б ще виділила ось ці. Ні, так не вийде. Окей, поки залишимо. Не вийдемо. Так, тепер накину Mirror. Є. Зеркалимо відносно цієї основи. Вмикаємо по ігреку. Плюс-мінус їх поставив. Дивимося на виді з камери. Окей. Можна. От, трошки впустити є. Тепер. Так, Shift A, Mesh, циліндр. Зменшую його. Z, GZ, навіть ще. Так. Ctrl-B, Alt-A, Extrude Face, Align Normals. Ctrl-2, Bevel. Bevel першим, правий клік, Shade Smooth, і так само накидаю Mirror. Mirror відносно з цієї основи і вмикаємо по Y-ку. Так, давайте десь сюди 3D-курсор, Shift A, Mesh, Cube. Так. Цей фейс трішки підніму. Екструд S. Екструд. Цей фейс екструдом. Зменшую, піднімаю. І ще раз. Так, накидаємо на це все subdiv і bevel. Bevel першим. Так, з плюсним. Можна збільшити. Так, вид зверху. А ми трішки піднімемо. Правий клік, Shade Smooth. Shift D, R, зажатий Ctrl, G і GX. Вибираю 2, Shift D, R. Так, по пропорціям, в принципі, окей. Все одно можна трішки це все сплюснути. Так, давайте перемкнемося на... Individual Origins.
Ось так. Є. Перемкнусь, як було на Median Point ще в дії. Копіюємо. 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 Все. Плита є. Тепер робимо сковорідку. Так, додаємо циліндр. Яка в нас має бути по розміру? Десь така. AZ. GZ. Виділяю верхній фейс. X. Faces. Виділяю цю петлю. S. Так, по розмірам. Окей, давайте накинемо Solidify. Так, Subdiv і Bevel. Ставимо Bevel першим і можемо ще Solidify збільшити. Є. Правий клік. Shade Smooth. Давайте ще піднімемось це. І зменшимо її трішки. Так, є. Так, давайте Alt-H повернути все, що у нас було сховано. Тепер зробимо ручку, просто додам циліндр, перейду на бит збоку. R. Зменшимо її. Так. S, Y. Збільшим. GX. Так, від збоку повернемо. Подивимося. Видно з режиму ізоляції, що по розміру. Окей. Можна її сплюснути і зробити більшою. Так. Беру ось цей фейс. Додаю лупкат, Ctrl-R. Обираю ось тут все. Shift-D, Escape-M, Selection. Правий клік Shade Smooth і накидуємо сюди Solidify. Так. Якому чомусь так не виходить, видно. Alt-A, Extrude Face, Elon Normals. От, є. Я тепер йду навіть зверху. Так, знову нам витяжку заважає. Так. Так, ручка є. Ну, правий клік, set origin, origin to geometry. Так, це є. Переміщуємо сюди 3D-курсор, Shift-A, Mesh. Так, що? Давайте plane додамо. Робимо яєшню. Subdividing її. Так, думаю, цього достатньо. Це також скриємо, воно нам заважає. Так, в принципі, от. Тепер я вимкну пропорційне редагування. І просто в такому рандомному порядку їх посуваю. Це режим роботи. З вертексами накинули це все сабдів. Є. Так. Перебираю все. Extrude. S. Більше сплюсну.
можна збільшити. GZ. Ну, вид з камери. Це окей, тільки воно занадто велика. Так. Shift D. Так. Тут рандомно теж. Тягаємо це все. Давайте Alt-Z вимкну. Так. Переміщую ось сюди 3D-курсор, Shift-A, Mesh UV Sphere. Це у нас буде жовток. Можна його сплюснути, AZ. Є. Збільшу трішки Shift-D. Так. Вид з камери. Окей. Правий клік Shade Smooth. Це також Shade Smooth. Так, давайте. Ще ось тут її підтягнемо. Так. От. Єдине GZ. Є, не збережусь на всякий випадок. Давайте Alt-H. Повернемо це все. Так, давайте ще їжу ось сюди зробимо. Shift-A, Curve, Nurbs Curve. RS. Це у нас буде сосиска. Так. GZ, одразу буде товщина, переходимо на налаштування кривої, Pump Depth. Так, обираю ось ці дві точки, Subdivide. Відтягую. S, можна ще товщини, Object, Convert to Mesh. Переходимо в Edit Mode, це тепер у нас геометрія, так вимкнути пропорційне редагування. Extrude, S. Extrude S. Так, Extrude S, Extrude S. Ctrl 2, Shift D. І скопіюємо яєчню звідси. Shift D. Так, GZ. Є. Тепер давайте ще потрібно ложечки сюди зробити. Я додам куб. Зменшую його. Давайте режим ізоляції з плюсним. Так, зробимо, що воно було плюс-мінус на прямокутник схоже. Ctrl-A, Scale, вибираю цей Face, Inset. Так, Extrude. Ну, давайте ще. Extrude, Ctrl-R, S-Y, так, S-X. Вибираю цей до Face, Inset. Далі нам знову потрібен Adobe Loop Tools, так, Edit. Circle. Можна ще зменшити. Extrude. Ctrl 2. Тут додаю loop cut. Так, Ctrl B. Обираю ці фейси. Ctrl плюс на numpad. Так. Давайте оберу ось ці еджі по бокам з цієї сторони.
S. Еще було однакова товщина є. Тепер ставимо це все на місце. Так, давайте скриємо, щоб не заважало. Так. Загубила ложку восьма. GZ. GZ. Повертаємо. Так. Так, повернемо її. Перейдемо на вид з камери. Так. Товщини ще можна додати. Так, перемикаюсь на локал. Ось так зроблю. От. Тепер все гуд. Шиді. R, S, збільшуємо, посунемо, так, перемкнусь назад на Global, це все можна збільшити, GZ, от. Є, і нам залишилось ще штори простенькі. Так, переміщую сюди 3D-курсор, Shift-A, Mesh, Plane. Якщо ви хочете зробити більш реалістичні штори з симуляцією тканини, я тут вставлю яке саме відео. Варто подивитись на коротеньке, там все просто. Але так як в нас сама ілюстрація на реалізм не претендує, тут немає сенсу так заморачуватись. Це ще в ширину подивимося по пропорціям. Є. Давайте застосую Scale, Ctrl A Scale, перейду в Edit Mode, додам тут LoopCut. Виділяю все. Subdivide. Так, через одну виділяю петлі. Як ні, можливо, ось так краще. От. Так, все правильно. І просто відсовую їх назад. Правий клік. Shade Smooth. Давайте Subdiv накинемо. Тут додам Loop Cut. Так, можна трішки збільшити. Перейдемо на вид з камери. Окей. Вимкну пропорційне редагування. Оберу десь ось тут. І просто ось так відсуну. Так, переходимо на вид з камери. От. Все окей, давайте Alt-H повернемо. Сховаємо наш куб. От, і ми нарешті завершили все моделювання, і в наступній частині ми вже нарешті будемо накладати матеріали і виставляти світло.